Між селами Можієво і Бена Берегівського району на маршруті міжнародного значення М-23 Берегово-Виноградів Велика Копання вже зовсім скоро з'явиться нове якісне покриття. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Ремонт дорожнього полотна здійснює завдяки масштабному проєкту президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». На цьому відрізку ремонтують також міст довжиною 74 метри, зазначив Мирослав Білецький.